Від початку року на Тернопільщині рятувальники гасили більше як 130 пожеж. Лише за останню добу трапилось 3 загорання. Горіли в основному житлові приміщення. Головні причини, наголошують пожежники, необережність людей та недотримання мешканцями області правил протипожежної безпеки. У селищі міського типу Скала Подільська Борщівського району сталася пожежа у квартирі 5-поверхового будинку. На місці пожежі було знайдено труп громадянина 1962 народження. У селі Вівця Козівського району сталася пожежа в підвальному приміщенні житлового будинку. Внаслідок пожежі вогнем знищено котел на твердому паливі та речі домашнього вжитку. Так само 5 березня у селі Горенка Кременецького району сталася пожежа в господарській будівлі, внаслідок чого вогнем пошкоджено 2 тонни грубих кормів. Крім будинків, горіли цього тижня і автомобілі. У селі Козова 6 березня загорівся металевий гараж, а в ньому автомобіль. Водій, який був в той час в автівці, отримав опіки обличчя 1-го та 2-го ступеня, шиї та плечей. Того ж дня у Тернополі на вулиці Бродівській загорілось таксі. Потерпілих немає. У лісі на Теребовлянщині цими днями знайшли артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Хочеться нагадати мешканцям області, що із настанням весни активізуються сільськогосподарські земляні роботи, під час яких завжди найбільш часто знаходять такі боєприпаси, предмети, які мають активність і до цього часу. Тому при знайденні вибухонебезпечного предмета, якщо він вам здається підозрілим і схожий на боєприпас, у жодному разі його не торкайтесь, таке місце необхідно огородити яскравою стрічкою, виставити, навіть організувати охорону і телефонувати на 101. Почастішали випадки загорань сміттєвих контейнерів. Цими днями лише у Тернополі зареєстрували 3 таких пожежі.